Сьогодні дочергова річниця виходу з Дебальцево. Вірніше, завтра, 18 число, вважається днем пам'яті. Ну, оскільки завтра робочий день, вирішили зробити сьогодні на день раніше. Сьогодні ви зустрічаєтесь з побратимами, про що в першу чергу говорите? Згадуємо ті часи, згадуємо тих, хто не прийшов звідти. Наліво! Ліво, ручку! Йому положено, його можна. Привіт! А ти звідки? Я з Княжич. А ти з батьками приїхала? А, то твій батько? Да. А що тобі батьки тебе привезли, що сказали, що ти будеш робити? Я буду ходити за цим плакатом. А кому ти дякуєш? Захисникам, за те, що вони захищають нашу країну. Добираєш в армію по об'явленню? Слава Струнко, оголошую хвилину мовчання по погибшим побратимам Дебальцева. Шановні побратими, 4 роки як один день. Хто там був, той знає. Ми бачили війну з усіх її ракурсів. Що хочу сказати? Ми цього ніколи не забудемо і нікому не пробачимо. Слава Україні! Героям слава!